Гість програми від першої особи може дати нам відповіді на ці питання. Це заступник голови депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка, секретар парламентського комітету з питань правової політики та правосуддя Андрій Лозовий. Пане Андрію, доброго вечора. Доброго вечора, пане Віталію. Доброго вечора, дорогі слухачі Радіо Ера. Ну, насправді, більшість депутатів справді потікали по морях, по океанах, працюють в закордонному виборчому окрузі, як багато хто жартує зараз журналістів. Але не всі. Наша команда фракції Радикальної партії Ляшка працює. Днями з Олегом Ляшком, з Денисом Силантьєвим, з Ігорем Мосійчуком проводжали наших олімпійців на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро. Дуже прикро, що там, крім тих людей, там, які не чисті політики, а чиновники на чолі з прем'єр-міністром, які туди пішли там згідно вимоги своєї посади, серед них були щирі люди, але дивлячись там на кислі міни деяких, там, наприклад, губернаторів, ну, було зрозуміло, що люди прийшли так, як треба. З політиків я нікого там, крім Ляшка і представників нашої команди, не бачу. Як хочуть Одеський припортовий завод подерибанити, черга стоїть. Як формують Раду Національного банку, черга стоїть. Як дерибанять міністерства, держпідприємства, комітети, парламентські, державні комітети, чи там вирішують якісь свої меркантильні питання, стоїть черга. Коли треба проводити нашу гордість, наших спортсменів на Олімпійські ігри, побажати їм перемоги, підтримати морально, ніхто толком не приходить, ніхто крім нас. І це показує насправді низький рівень, ми жаліємося часто на низький рівень політичної культури там серед населення, насправді у нас наднизький рівень політичної культури і серед самого політичного естеблішменту, так би мовити. Тобто, знаєте, те, що важливе, вибачте, те, що державницьке, їм наплювати, їм нема часу. Ви знаєте, я постійно пригадую, тримаю в пам'яті крилатий вислів одного з найвідоміших американських президентів Джона Фіцджеральда Кеннеді про те, що велич держави насправді вимірюється двома речами – наявністю крилатих і не просто крилатих ядерних ракет. Ну, перша теза, вона достатньо суперечлива, тому що світ все-таки має тенденцію розумні політики до роззброєння. І друга величина, яка характеризує нормальну державу розвинуту – це кількість золотих олімпійських нагород. Так що я думаю, що політики, тим більше високопоставлені політики, мали б все-таки виявляти шану до спорту, до спортсменів, оскільки ми зберігаємо значні надії. Після невдалого Євро особливо ці надії, вони повинні у щось хороше, це медалі, матеріалізуватися. Я при всій повазі, пане Віталію, не зовсім з вами згоден, а більше все-таки згоден з Кеннеді, але я б його розширив би, тому що щодо ядерних боєголовок, досвід, і для нас, українців, дуже сумний досвід, показав, що відмова від ядерної зброї – це помилка. І коли Україна відмовилась від ядерної зброї, ми зробили катастрофічний крок назад в питанні своєї безпеки і обороноздатності. Це довела війна на Донбасі. Якби Україна лишилася ядерною державою, війни б на Донбасі не було б. Окупованого Криму не було б. І загиблих тисяч героїв не було б. Загиблих десятків тисяч мирного населення не було б. Знищено інфраструктуру, яка десятками роками будувала, серце кров'ю обливається, той же розкішний, просто в Донецьку приїжджаєш, як якусь європейську столицю, аеропорт Прокоф'єва, зараз це руїни. Руїни, тим більше омиті кров'ю на кістках наших героїв, наших бійців, цього всього не було б. І тому Радикальна партія послідовно з дня свого заснування, за багато років до війни, з 2011 року, виступає за повернення Україні ядерного статусу. Тим паче, але тут ще момент, який не можна не згадувати, це ми маємо сьогодні таку владу, яка в міжнародних переговорах неправильно ставить порядок денний. Вже ми відмовилися від ядерної зброї. Був підписаний Будапештський меморандум. Тому Україна має вимагати повернення до будапештського формату переговорів з Великою Британією, Сполученими Штатами, США. Що ми маємо натомість сьогодні? Маємо принизливий абсолютно мінський процес, який законсервував ситуацію, який зробив Україну заручником всього цього. І Росія не є суб'єктом навіть ньому. Крим навіть уже не згадує, тільки Донбас. І хто в нас веде переговори? VIP-пенсіонер Леонід Кучма, лідер п'ятої колони, тут Віктор Медведчук, представляє, лідер п'ятої колони представляє інтереси України. Вдумайтеся, на голову де не лазить насправді. А з тої сторони не Росія, з тої сторони ці божевільні мавпи з автоматами Гіркін і Моторола, які представляють ці трагікомедійні так звані республіки ДНР, ЛНР. І ми після цього дивуємося, те, що абсолютно провальна зовнішня політика держави.